Всім привіт, з вами Ігор. Сьогодні у нас 2 квітня вже. І сьогодні ми подивимося, скільки моя сонячна електростанція без інвертора ЕКБ виробила енергії в кіловат-годинах за березень. І це все пішло в опалення, електроплитку, бойлер, нагрів води. Ну, куди ще електрочайник? Ну, таке в мене. Я використовую чисто для активних нагрузок, бо ви вже зрозуміли, без інвертора ЕКБ такий собі економ-варіант сонячної електростанції для економії коштів. Бо більше всього у нас їсть грошей з наших карманів. Це іменно активні нагрузки, це електроплитка, бо газу в мене немає, я навіть його і не хочу. Бойлер, опалення, таке. А я ж, як я вже казав, за холодильник той чи насос я можу заплатити, це там невеликі гроші зовсім. Зовсім невеликі. От, хто перший раз зайшов на мій канал, то мій канал про альтернативну енергетику. Це сонячна електростанція, як ви вже зрозуміли. Саморобний тепловий насос. До речі, він у мене зараз робить, бо бачите, погода така. 2 квітня, геть нема сонця, таке собі воно холодне якесь. І ще й дощик накрапав. Так що сонце зараз не працює. Ну, в даний момент, в день. О, сьогоднішній день. О, тепловий насос, зараз побачу, покажемо, покажу я вам його, хто може не бачив перший раз. Подивимося, скільки він там споживає, урчить там. Сонячний колектор ще в мене є, повітряний для опалення будинку. Теж, коли є сонце, мені навіть тепловий насос, ні в один день зими, ні в який місяць зими не потрібен. Тобто, якщо є сонце, будь-який день зими мені його вистачає для опалення будинку в день, поки воно є. О, і вітрогенератор у мене є, заходьте в плейлистах, там все є, в описі під відео будуть плейлисти, там все розкладено по поличках. От, як бачите, зараз от така от погода, ну, сонця зовсім не видно, воно десь отам от має бути зараз, ну, його там нема, ну, темно, геть темно. Так, ідемо дивитися. А, от я проходив в веранді біля свого теплового насоса, та думаю, зніму вам, покажу. Так, він все працює. От. Це насос, який качає скважини, може хтось не бачив ще ні разу. То компресор, от, це випаровувач, все, трубка така, в ній мідна труба. Ну, взагалі, досить примітивна конструкція. Тут взагалі нічого такого сложного немає, важкого, все дуже легко робиться, легко повторити його, зробити, і ефективність його цієї штукенції мені дуже подобається. І це можуть підтвердити другі користувачі теплових насосів, теж саморобних, які у мене є на каналі, там дивляться мій канал і теж вже зробили собі саморобний тепловий насос і теж радіють його роботі і низьким платіжкам радіють за електроенергію. Так, ідемо дивитися, що там виробила моя сонячна електростанція. Так, ну от ми вже біля щитової моєї альтернативи. Тут у мене, ну, все, що є між сонячними панелями і навантаженнями, це все, що ви бачите, акумулятор, він навіть не заряджається. Це в мене так, аварійний акумулятор, якщо зникне електроенергія. А це все, все, 2 автоматичних вимикача, 2 ваттметра на кожне поле і такий собі саморобний сонячний контролер, який шукає постійно точку максимальної потужності. Так, подивимося, що тут у нас тепловий насос, поки він працює. Що він у нас тягне? Це лічильник, через який йде потужність теплового насоса. І так ми бачимо, що 223 вольти в мережі напруга. Тягне він 870 ватт. Ну, це вже він скоро вимкнеться, 3,9 ампера. Бо він, коли я його вмикаю, він менше тягне, а вже перед вимкненням він десь отак от до 900 Вт. Це вся потужність, це все, що він тягне, це насос, компресор, підігрів. Ну, зараз підігрів не працює, він вмикається, коли вимикається компресор. О, тобто це вся споживча потужність теплового насоса, все, що він споживає. О, не тільки сам компресор, а вся установка. О.
І так, дивимося, скільки ж у нас тут напалило поле, виробило поле, це на даху, поле на даху, зараз 205 вольт, о, дивіться, 308, майже 310, ну хай 308 кіловат-годин у нас зараз виробило, це на друге число, ну за березень місяць. От, якщо подивитися, яка зараз потужність йде, то це всього-навсього 180 Вт, бачите. Ну, темно на дворі, реально темно, тому вона така от потужність. Так, обнулюємо. 308, да? Ну, 309 майже. О, 309 і поле на даху у нас виробило 300... Ой, на даху, на трекері, це за хатою, ви знаєте, в мене два однакових абсолютно поля по 4 кВт. Кожне, там все однакове, і напруга однакова, і все однакове. І панелі однакові, і кількість панелей однакова, все-все-все. 328 кВт-годин, бачите, да? Обнулюємо. О, все, тепер у мене... Лічильники готові до рахування на квітень місяць. Побачимо, скільки в квітні виробиться сонячна електростанція. Так, ну підемо, зробимо підсумки. О, ну от, як ми з вами побачили, це виходить 330, майже 340, 640 майже кіловат-годин, там без якихось копійок, виробила моя сонячна електростанція. І я вважаю, що це досить непогано, 640 кіловат-годин. Тому, зрозуміло, і так мало робив тепловий насос у мене попереднє це відео, да? У мене був відеозвіт по споживанню електроенергії тепловим насосом, бо... Дуже багато вже дає сонячна енергія, дуже багато. Тобто це така енергія взагалі дармова, яку можна було б і не спожити, аби в мене не було цих перетворювачів сонячної енергії. Я вважаю, що треба використовувати сонячну енергію. Хоча там багато мені писало, що та яке там зимою сонце, ну зараз вже не зима, а весна, але тим не менше люди палять так само газ і дрова, як і зимою. Воно це все зжигається, все спалюється, а це все гроші, це все праця наша. Я вважаю, навіть наша праця коштує теж грошей, бо це час, це зусилля, ну це про дрова. О, там хтось казав, в мене безкоштовні дрова, ну, безкоштовні це так, чисто... Цей, а якщо порахувати той час, що ми витрачаємо, я ж топив дровами, я знаю, що таке дрова, ну це я не хочу до цього вертатися взагалі не хочу, це ну, таке ж собі задоволення, дуже, не дуже задоволення. О, а це сонячна енергія, я ж кажу, вона дармова, вона просто собі світить, чому її не використовувати і не заносити в свою хату, як воно є. Як вона є просто, то треба її використовувати. А з початку березня, то мені вже взагалі там вистачає практично, вже сонце рулить, можна сказати, що більшу частину енергії видає мені в будинок іменно сонце з початку березня. І так буде відбуватися. І літо, все весна, все літо, літом навіть куча зайвої енергії. І осінь аж до приблизно початку листопада. Там дивлячись, який ще листопад, буває, що до середини листопада вистачає сонячної енергії. Якщо сонячний такий листопад початок, якщо ні, то десь до початку листопада сонячної енергії мені вистачає. Тобто не вистачає це тільки листопад, грудень, січень, лютий. І все, це тільки мені треба перетопити тепловим насосом. О, ну, загалом я так кажу, тепловим насосом, бо навіть і взимку все ж таки сонце теж дає сонячну енергію. І так от її скидати з вагів не можна повністю. Та ні, яке там зимою сонце, це все, ми закрили цю тему, типу там сонце не працює. Працює, є сонячні дні і сонце працює. При достатній... кількості квадратних метрів колектора сонячного, повітряного чи водяного, або достатній кількості панелей, навіть в сонячні дні взимку в мене досить непогано видається в будинок сонячної, теплової або електричної енергії. Так що
сонце, я вважаю, ну от і цей місяць, я ж кажу, 640 кВт-годин, це з нічого, можна сказати, з рівного місця я отримав на рівному місці 640 кВт-годин електроенергії, хіба це погано? Ну звісно, якщо там може хтось сказати, та такі ціни зараз, да, зараз ціни я згідний, дуже низькі на електроенергію, можна її користуватися, і це зовсім по карману не б'є. О, це там така гривня 68, а вночі, якщо нічний тариф, там взагалі там копійки. Але так буде не завжди, розумієте, зовсім не завжди. І ціна на електроенергію підвищиться не цей місяць, то наступний місяць. Може під літом, може під осінь, під кінець, бо вже йдуть ці розмови дуже давно, це відкладається, але колись це стукне нас по голові, і у нас будуть такі тарифи, як в Європі, там 3, 4, 5 гривень за кіловат, або в Германії почти 10 гривень за кіловат в день електричної енергії. Ну, і тоді воно буде дуже болюче. Болюче буде це всі оці сплати за платіжки. О, і оце все окупність. Там казали теж окупність. Окупність ця підскочить відразу. Відразу ця підскочить в рази пришвидшиться окупність сонячних панелей, колекторів якихось цієї всієї альтернативи. Нашої відразу але чекати до такого часу, я вважаю, не треба, коли вона підскочить, бо тоді вже ніхто його робити не буде. Так само, як я казав ще до війни, да, якщо можете зробити собі сонячну електростанцію, то робіть її. Робіть, бо поки ви можете, то можна зробити, бо ніхто не знає, що буде завтра. І чи зможете ви її завтра зробити, ту сонячну електростанцію. Панелі до війни були взагалі копійки, да? 2000 гривень одна панель, ну я брав сонячна. Ну це зараз, це вообще, це люди за такі гроші не розуміють навіть, де взяти такі панелі, ну, бо їх уже й нема. Вони підскочили ціни в 2, в 3, 4, 5 разів на сонячні панелі. І хто його зараз буде будувати за такі кошти, оці сонячні електростанції? А тоді це було дуже-дуже просто зробити. Я ж кажу, якщо навіть я зміг своїми доходами середніми зробити сонячну електростанцію. Зараз що робити, я не знаю. Може чекати, поки вони знову подешевшують. Мені здається, що на літо може. А може і не подешевшують вони вже, я не знаю. Може світло перестали вимикати, так подешевшують. Ви знаєте, чим більший попит, тим більша й ціна ставлять продавці. Так що будемо дивитися, але я впевнений все одно на 100%, що альтернативу треба робити, хоч якусь, хоч що-небудь там, що у вас виходить, там колектор може получається, не получається панелі, може панелі получається, може тільки тепловий насос у вас получається, але щось треба робити, щоб економити свої кошти, бо тарифи будуть рости на енергію, все воно йде, так би мовити, не до нашої молодості, а до старості. Ніхто не знає, що буде завтра, як ми будемо платити, чи ми зможемо тягати ті дрова і працювати біля них, бо, ну, самі бачите, пенсіонери не дуже дровами займаються, бо вони просто не можуть фізично вже їми займатися. Це теж треба враховувати. А якщо заплатити за дрова, як вже кажуть, да, золота ціна на ті дрова, о, та плюс пенсіонеру треба не тільки за дрова заплатити за їхню поколку, порізку, возіння, складіння, що там їм хтось повозить по складу. Вони взагалі вийдуть не золоті, якісь брильянтові. Невигідно, виходить, топити дровами, якщо за все платить, щоб все тобі робили. О, і потім ще їх треба всю зиму тягати в хату, розпалювати, чистити, оте все. Коротше, це дуже-дуже таке. Я ж кажу, задоволення нижче середнього, зовсім погане задоволення. Я знаю, що це таке, бо я топив дровами. Ну все, якщо є у когось питання якісь, дивіться мої відео про тепловий насос, там, сонячну електростанцію, все це в мене є, як це все дешевше зробити, бо я так собі робив, якомога дешевше, економніше. Ну, нема в мене багато грошей, я просто середньостатистичний українець. З середньою зарплатою, навіть нижче середньої. О, і тим не менше, в мене є і те, і друге, і третє, бо я ж кажу, в мене такі економ-варіанти, як би мовити, народні. О, ну я і тоді не міг той інвертор купити до нас, до сонячної електростанції за 40 тисяч, і зараз я його не можу купити. От, і не тільки не можу, а й не бачу в ньому просто потреби.
От не бачу потреби. Я можу грітися панелями без інвертора, я можу їсти варити без інвертора на панелях, я можу гріти воду, бойлер без інвертора, то на що він мені взагалі здався? Так от. Так що от така от ситуація. Кому подобаються такі варіанти, будь ласка, в мене вже накатаний шлях, як це все використати, ці панельки без тої всієї електроніки і ненужної, ну як на мене ненужної. Може хтось зі мною не згідний, когось так не виходить, а як мені, то... О, ну все, що я хотів сказати. Використовуємо сонячну енергію, тепло землі, що там ще можна використовувати. Бо це перспективно, це вигідно і на майбутнє ви теж, хто навіть зараз це не вірить, потім побачите і зрозумієте, що треба було раніше в це вкладатися. Це я вам гарантую, ви всі побачите. Всі, хто навіть не вірить, думає, що це все ерунда і воно дешевше тягнути з розетки, чи з труби, чи тягати дрова. Ні, не дешевше і не легше взагалі. Ну все, всім дякую за увагу, всім до побачення, до слідуючих відео.